Пам'ять героїв Крудь сьогодні вшановує Україна. На Аскольдову могилу у Києві, де поховані деякі крутяни. Від ранку приходять військові, історики, політики, громадські активісти і усі небайдужі. Подію відстежує Валерія Павленко. Вона на зв'язку зі студією. Лєро, вітаю. Розкажи, як же триває вшанування. Євгенія, насправді ми тут нашою знімальною групою перебуваємо близько години, може трошки більше. І тут ми встигли побачити кілька груп студентів, які приходять вшанувати пам'ять загиблих в боях під Крутами. Говорять про те, що насправді це надважливо згадувати тих, хто тоді поліг за українську державу, за українську незалежність. Кажуть, що саме цей бій і став одним з визначальних боїв під час боїв за українську незалежність, за українську суверенність. І кажу, що надважливо все ж таки згадувати тих, хто тоді загинув. А нагадаю, що під час цього бою в 1918 році в січні, тоді під час боїв з більшовиками на цей наступ виступили українські здебільшого студенти. Їх було близько 500, а вони пішли проти майже чотирьох тисяч більшовиків, військових більшовиків. Спроду того, як ми спілкувалися з студентами, що вони говорять і чому важливо сьогодні бути тут, давайте послухаємо. Саме ця подія не попливала на нас зараз, і саме ця подія є проявом національної ідентичності, і вона впливає зараз нас як на національну ідентичність свідомих, щоб ми розуміли, що таке не повинно повторюватись. Хлопці нашого віку в 1918 році пішли захищати всіх інших людей. Якщо ми в своєму віці не можемо вшанувати це, то це не є патріотизмом. Україна так не будується. Тут кажуть, що їх порівнюють з тим, хто воював за Донецький аеропорт, тих, хто їх тримав, порівнюють їх, називають їх також першими кіборгами, тих, хто поліг під час бою під Крутами, і говорять про те, що все ж таки варто згадувати. Ну, також на цей захід завітав і п'ятий президент України Петро Порошенко. Про що він говорив, чому він тут сьогодні був, давайте послухаємо. Для нас дуже важливо, що бій вони дали тоді, коли ситуація була майже безнадійною. І це той водорозділ для одних, які добровольцями пішли на фронт, що в 18-му, 1900, що в 2014-му, або ті, хто ховалися від повісток, або ті, хто казали, що воювати не треба, достатньо просто припинити стріляти і віддати Україну ворогу. Я хочу подякувати всім українцям, які відродили державу, які стали на захист проти російської навали. Ось так от минає сьогоднішній захід, минає вшанування пам'яті тих, хто поліг під час битви під Крутами. Це вся інформація, яку я маю станом на зараз. Євгенія. Лєро, дякую. Це була Валерія Павленко. Вона стежила за вшануванням героїв Крут на Аскольдовій могилі у Києві.